Технічна спадщина Володимира Миколайовича Чоломея величезна. Один з колись найзасекреченіших радянських конструкторів написав сотні праць, зокрема з динаміки машин, теорії коливань, динамічної стійкості пружних систем. Нині мільйони знають про російський Реутов, де базується дітище Чоломея – потужна ракетобудівна корпорація. Однак український, полтавський період у житті родини донедавна не занадто детально вивчали дослідники, історики науки і техніки. Науковці ж Полтавського музею авіації та космонавтики імені Юрія Кондратюка тему, як кажуть, копають вже десятки років. От, наприклад, відтворили робочий кабінет Чоломея, той, що був при житті конструктора. Всі речі колись привезли з Підмосков'я, з дозволу дружини двічі героя соціалістичної праці. Автор книги, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник музею Ірина Пістоленко наголосила: «Ми не прагнули вкотре розказати українцям про величезні здобутки одного з найвидатніших ракетобудівників. Взялися лише вкотре нагадати про полтавський період життя сім'ї Чоломеїв. Адже, народившись 1914-го у містечку Сідлець, нині це Польща, Володимир 6 років жив із батьками у Полтаві. Його мама Івга Хомівна служила у Полтавській міській управі, батько – у банку, похований на монастирському цвинтарі. Дружила сім'я з нащадками поета Олександра Пушкіна, родиною Данилевських. Ми працювали в багатьох архівах і в Російській Федерації, і в наших вітчизняних, в Києві, в Харкові. Дещо знайшли в Полтаві, хоча дуже мало. Працювали з архівами особистими, сімейними, колег, рідних, близьких Володимира Миколайовича. Ми не продаємо цю книжку, яка більше схожа на брошурку маленьку. Хоча те, що ми включили в неї, ми вважаємо, що це просто унікальні матеріали, є ілюстративний матеріал, і список літератури, і додатки дуже цікаві. І я думаю, що всі, хто буде мати можливість цю книгу придбати для себе, для своєї бібліотеки, знайде там, в цій книжці, обов'язково щось нове і важливе для себе. Також у музеї авіації та космонавтики презентували книгу «Берег Вселенной. Воспоминання ветеранів космодрома Байконур». На жаль, укладач, керівник Центральної ради ветеранів Байконуру Олександр Болтенко, не приїхав із Києва. Тож про історію створення цього видання розповіли голова обласної організації ветеранів космодрому Вероніка Шостак і директор Полтавського музею авіації Андрій Пушкарюк. У книзі фотографії та спогади про будівництво колиски Всесвіту, старти ракет, зустрічі байконурівців з космонавтами. На літературну годину у музей запросили полтавців, ветеранів Байконуру та учасників війни у Афганістані. Тут спогади водителя Корольова, який Корольов любив водителів тільки з Хмельницької області. Да, йому два водителя було. Так що, ну, про Україну хорошо вообще-то. Пішли люди хороші. В Сумах живе, Дніпропетровські живе наші байконурці. Харкові є, ну, багато, які повернулися сюди, на Україну. Достиження совєтського космосу, вони в тому числі і наші. І навіть в огромній степені наші. Ну, не говоря вже виходи з України Корольові і остальные наші товариші, які обеспечували запуск космічних апаратів і успішне функціонування, ну, безусловно, мирових достижень совєтського космосу. Тобто космонавтика, вона обща, ну, і наш вклад України вам дуже великий. А музей вже готується до Всесвітнього дня космонавтики. У планах – виставка «Гумор і космос», велика спеціалізована філателістична експозиція та вечір спогадів ветеранів космодрому Байконур. До речі, нині на Полтавщині таких 50 людей.